зараз наступне. Дивіться. Я Ковальчук Василь Григорович, правозахисник. Будь ласка, так, звичайно, Ковальчук Василь Григорович, правозахисник, газета «Правозахисник Полтавщини», головний редактор. Ця людина зараз знаходиться під моєю опікою. Ми виконуємо всі ваші вимоги. Вони будуть законні. Я у мене сумнівів немає. Ну, ставлюсь до вас з позитивом. Будуть всі законні вимоги. Я тільки що, ви бачили, звертався до СБУ Полтавської області. Вони, ну, мені подобається молодіжний сленг, отмаражуються, ви самі розумієте. Але хто ж вас сюди прислав? І знаючи, що за цим стоїть Сергій Зінченко, це один із негідників, начальник їхнього відділу в СБУ, який колись керував відділом по зв'язками з державними установами. Ну, уявіть собі, це немала особистість. Машина Mitsubishi 6969. Ну, номер, щоб ви знали просто, про кого мова йде. Ця людина свого часу, в 2 години ночі, в присутності цієї людини, чому вони разом скрізь, в присутності цієї людини, вони затримали його в 2 години ночі, ну, уявіть собі, з своєю бандою, бандою СБУшників, посадили його в цей джип, забрали у нього всі документи. Він пересидів в підвалинах СБУ, поки не поставив підписи на... У мене, все у мене документальне. Я з собою велику сумку, бачите, нашу, українську нашу, захищаючи правду на нашій українській землі, навіть турків. Бо вони такі самі люди, як і ми, ви розумієте. Людина не має права, хто б ми не були, українці, турки, французи, ну ми на нашій українській землі не маємо права порушувати. Ви розумієте? Тому у мене всі документи з собою. Я їду з вами. Їде з вами турецька громада. Ось перекладач, він дуже погано володіє українською мовою, ну, російською мовою, українською мовою. Ми їдемо з вами, ми захищаємо його інтереси. Я довожу до кінця, ви виконуєте свої функціональні обов'язки. До вас претензій, хлопці, нема. Дякую. Будь ласка, все, поїхали. Ми до вас претензій ніякої немає. Ми з вами будемо поряд знаходитися до того часу, поки не з'ясуються обставини цієї справи. Яка у вас задача? Ну як, зупинити процес, ви розумієте? Ні, не зупинити процес. Зрозумійте, ми пояснимо зараз. Хлопці, я до вас, я знаю, почекайте. Ви знаєте те, що вам показали? Ні, ми знаємо те, що нам на планшет, на наш, через який ми отримуємо службові завдання, прийшов виклик по службі 102, кол-центр. Я розумію. Що зараз в приміщенні господарського суду знаходиться особа, яка незаконно перебуває на території України. Я знаю. Все. Фамілія, ім'я особи? І прізвище? Еюб Каракаль. Абсолютно вірно. А ви в ліцо знаєте його? Хто це? Ні, ми не знаємо. Як же, нам же на планшет подарували. Я Еюб Каракаль, пішли. Я турок, пішли. Ми з чого запитали? До вас претензій не маємо. Ми, шановні, ви на роботі. І слава Богу, що ви її добре виконували. Можете минутку послухати? Давайте громадянин Еюб Каракаль проїде з нами. Наші машині, і ми всі разом їдемо, просто різні машини. Куди ви везете її? Шкільний 4. Прогулок, шкільний 4, міграційна служба. Він з нами в нашій машині. А чому? Ну, може, у нас адвокат, якщо... Ну, я журист, так. Ну, давайте ви тоді... Я з вами, так. І він з нами. Я теж як перевозчик. Ні, в разних машинах. І так, у нас по службовим інструкціям тільки одна особа, яка... Ну, якщо адвокат ви буде їхати з ним. Ну, ви можете вже з нами поїхати. Вважаючи те, що, ви знаєте, не він мене не розуміє, не я його, не вельмес, то ця людина, я слідом вам. Ви з перевозчиком, ну, ви скажете, виходь, а він не розуміє. Юб Каракаль, ви вже зрозуміло. Добре. Юб, ти його прислухай, я їду слідом. Шкільний 4 – це за училищем, за этого. За аграркой. За аграркой, все. Или вот подвигается. Давайте в любой стороне. Да, в эту сторону. Хорошо. Добрий день. Доброго дня. Що тут відбувається? Ну, що проходить? В залі суду сьогодні Служба безпеки України, Зінченко Сережа,
начальник відділу співпраці з державними органами влади, свого часу вкравши у турків, у громадян Туреччини підприємство. Він сьогодні прислав на господарський суд, в зал суду, оперативну групу, ну, хлопці нової поліції, замість того, щоб ловити злодіїв, ну, негідників, яких у нас зараз більше, ніж треба. Вони сьогодні вилучили одного турецького громадянина за вказівкою Служби безпеки України і привезли сюди в Овір, в наш Овір. Ми, хлопці, двоє, бійці, не двоє, троє, третій в машині, вони чекають зараз. Замість того, щоб затримувати злочинців, вони чекають годину, поки хтось до них знізайде. Зараз вони потрапили просто на обідню перерву. Тобто службу міграції, я правильно зрозумів? Так, звичайно, службу міграції. Хоча, повірте мені, там стільки цей злочинець Зінченко Сергій, для того, щоб вкравши у турка підприємство, намагався його викинути з України, для того, щоб просто скористатися його підприємством. Ви, як чоловік з юридичним образованням, скажіть, цей гражданин, він має право знаходитися на Україні? Цілком. Тобто у нього всі документи? У нього все законно, бо він по цьому паспорту, який йому споплюжили свого часу, Зінченко, цей Зінченко, він десятки разів, у нього тут жінка, у нього тут дитина, він десятки разів літав до себе в Турцію, таким чином він проходив таможню українську, турецьку, це законний паспорт був. І Зінченко поставив дві печатки з допомогою, знову ж таки, незаконних дій в цьому підрозділі. І намагався його викинути з України. Слава Богу, цього йому не вдалося. Ну, я правильно зрозумів. Около часу вже приходиться. Більше години. Більше часу. Спасибо. Будь ласка. Чиновник мені не запретив знімати в кабінеті, але і не розрішив. Тобто, пропонував звернутися в прес-центр з готовністю при необхідності дати інтерв'ю, але фактаж происходящего вынуждает меня действовать по месту, потому что обращение в пресс-центр – это все время. А происходит именно сейчас, в данную минуту. Сейчас туда зашел к начальнику Ковальчук Василий Григорьевич. Ну, пытается вести переговоры, что там будет, он выйдет, мы его спросим. Второй час ожидания пошел, 14 часов 14 минут. Подъехала вторая полицейская машина, но там по каким-то другим вопросам. И мне удалось услышать вот такую информацию. Буквально в течение последнего часа где-то произошло ограбление и избиение. Мужчины сорвали золотую цепочку где-то в районе Парка Победы. Но вопрос в другом. Вопрос в том, что полицейские вместо того, чтобы заниматься этой работой, сейчас занимаются, пытаются гражданина Турции каким-то образом привезли в иммиграционную службу сдать сюда. Ну, вместо того, чтобы ловить преступников, мы сами видим, чем занимается полиция. Это ненормально, я считаю. Все документы. Человек сейчас отпущен для разбора. Учитывая мое честное имя, я... Подложи ответственности. Пожалуйста. Да, я понял. Человека отпустили до выяснения обстоятельств. Ну, чоловіка відпустили до з'ясування повних обставин. Я дав гарантію, що я його в будь-яку хвилину приведу. У мене є до його довірність про наведення його справи. Ця справа у мене на контролі. Таким чином, я знаю, де він мешкає, де його можна знайти в будь-яку хвилину. По-перше, за дві години я з усіма поясненнями приїду сюди, здам пакет документів. І в будь-який час, якщо вони потрібно буде привезти його, я його привезу, відповідно, в доброму здраві. Скільки часу зайняла вся ця процедура, Василь Григорьевич? Ну, ви самі бачите. І так, час у нас 14:32, більше часу, півтора часу. Ну, сущий пустяк. Ясно, спасибо. На все добре.